продовжуємо ЕТР на четвертому каналі новинами, найсвіжішими новинами, які сталися за цей день. У студії з вами Анна Тішкус. Вітаю вас. 7:00. Доба на Донбасі. 1 захисник України зазнав поранення внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Загалом за минулу добу збройні формування Російської Федерації та найманці 23 рази порушували режим тиші. Гатили з гранатометів, мінометів, снайперської та стрілецької зброї. Найгарячіше було поблизу Красногорівки, Новогнатівки, Водяного, Мар'їнки та Пищовика. Сьогодні ворог 8 разів обстрілював українські позиції. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Окремі партії завезених з Російської Федерації артилерійських боєприпасів і ракет пошкоджені корозією, що становить небезпеку їх детонації у місцях зберігання. Вони розміщуються на тимчасово обладнаних майданчиках колишніх заводів та розграбованих окупантами підприємств і майже не охороняються. 8:20. Штаб-квартира ООН. Перенести до безпечнішої країни. Президент Ірану Гасан Рухані закликав змінити місце розташування штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. Так він відреагував на скандал із невчасним видаванням віз іранській та російській делегаціям для участі у 74-й сесії Генасамблеї ООН. На думку Рухані, Сполучені Штати зловживають своїми перевагами господарів форуму. 9:00. Співпраця з МВФ. Нова програма і розширення фінансування. Місія Міжнародного валютного фонду оприлюднила заяву після завершення роботи в Україні. Пишуть, почали обговорювати трирічний план. Одначе рішення ще не затвердили і перемови триватимуть найближчими днями. А виклики для української економіки – ще одна тема, яку порушили представники фонду. Кажуть, темпи зростання досі низькі. Наголосили на корупції в Україні, реформах і залученні інвестицій. Наголосили на необхідності підвищення зарплат. Останні мають відповідати зростанню продуктивності праці. Наголошено на важливості Центрального банку та захисту фінансової стабільності, а також необхідності докласти всіх зусиль для мінімізації фіскальних витрат, пов'язаних із реорганізацією чи ліквідацією банків. Економічна політика і надалі має зосереджуватися на підтриманні макроекономічної стабільності з одночасним створенням умов для пришвидшення економічного зростання. Зі свого боку прем'єр-міністр Олексій Гончарук зазначив, керівники місії МВФ позитивно оцінили економічні показники України і наступні два тижні в уряді чекатимуть на рекомендації Ради директорів фонду про те, що зробити новій владі, аби новий етап співпраці відбувся. А Володимир Зеленський заявив, місія МВФ продемонструвала підтримку ідей української влади. А також наголосив, що має намір співпрацювати з валютним фондом, бо від цієї дружби залежить залучення іноземних інвестицій. 9:20. Спіймали хабарницю. За гроші пообіцяла змінити звинувачення на менш тяжке. На Полтавщині викрили керівницю одного з відділів місцевої прокуратури. Як повідомляє прес-служба Держбюра розслідувань, жінка вимагала 5 000 доларів від фігуранта кримінального провадження. Наразі прокурорці готують підозру. 9:30. Допомога Донбасові. 9 тонн ліків та обладнання для водопостачання. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ скерував гуманітарну допомогу для окупованого Донбасу, як повідомляє Державна прикордонна служба. 4 вантажівки заїхало на непідконтрольну територію через пункт перепуску Новотроїцьке. 10:00. Тепло столичних квартир.
Колишні об'єкти соціальної царини почнуть гріти вже від 30 вересня. Йдеться передусім про школи, дитсадки та шпиталі. Столиця готова до старту опалювального сезону на 97%. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. За його словами, для бюджетної царини запуск тепла гарантують на всі 100. Наразі завершили ремонт міських теплоелектроцентралей. Замінили понад 1500 штук належного обладнання. 10.15. Смертельна автотроща в Броварах. Слідчі ДБР затримали працівника поліції охорони винного у смертельній автотрощі у Броварах. Наразі йому готують підозру. Нагадаю, аварія сталася учора ввечері. П'яний поліціянт не впорався з кермуванням і в'їхав у зупинку громадського транспорту. Загинула жінка, ще двох людей ушпиталили. Керівника обласної поліції охорони відсторонили від посади. 10.40. Реформа «Укроборонпрому». Скасував ініціативи попереднього керівництва концерну. Гендиректор «Укроборонпрому» Айвара Сабромавічу затвердив нову редакцію статуту компанії «Укрспецекспорт». Нагадаю, у серпні до документа внесли зміни, які наділили підприємство невластивими йому повноваженнями, де-факто вивівши його з-під контролю концерну. За цим фактом почали внутрішні розслідування. 11.00. Авіасполучення з Росією. Ні відновленню авіасполучення з країною-агресоркою. Про це заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій в інтерв'ю «Економічній правді». На його думку, знову пускати літаки до Москви небезпечно для українців. І згадав авіатрощу MH17 улітку 2014-го. Літак належав малайзійській авіакомпанії та прямував із Амстердама до одразу дві країни – Австралія та Нідерланди. В цій трагедії звинуватили Росію. Міжнародне розслідування з'ясувало, літак збили зенітно-ракетним комплексом «Бук», який належить 53-й зенітній ракетній бригаді, що дислокується в Курськові. Тоді в небі над Донбасом загинуло 298 пасажирів. Нагадаємо, літати до Росії заборонили у жовтні 2015-го. Мені здається, треба мати якийсь суїцидальний настрій, щоб запропонувати відновлення цього авіасполучення. Тому поки що, враховуючи, як вони себе поводять, я думаю, що про пряме авіасполучення з ними не можна говорити взагалі. 11.10. Псевдомінування. У Києві знову потужна хвиля псевдомінувань. Невідомі дезінформували щодо вибухівки в аеропорті імені Сікорського, готелю «Гілтоні» та Шевченківському райсуді. Литовище після перевірки поновило роботу. Минулося без евакуації та відтермінування летів. Не знайшли вибухівки в «Гілтоні» та суді. Правоохоронці нагадують, псевдозакладальникам світить до 8 років за ґратами. 11.50. Затримали фінансиста бойовиків. Проводив фінансові операції в інтересах російських найманців. На Запоріжжі оперативники СБУ викрили колишнього працівника Міністерства внутрішніх справ. Як повідомляють у спецслужбі, чоловік співпрацював з окупантами від 2015-го, здобувши звання старшого лейтенанта так званої ЛНР. За допомогою фіктивних рахунків він переводив у готівку гроші для потреб терористів. 12.00. Доля українських артистів. Зачинити український кордон для артистів, які схвалюють анексію Криму та агресивну політику Кремля. Ініціативу озвучив міністр культури та спорту Володимир Бородянський. Він хоче, аби була змога карати і українських мистецтв, які заробляють виступами на території країни-агресорки та окупованого Криму. Одначе, про конкретні механізми карності наразі не йдеться, бо катма спеціального закону. Проєкта зареєстрували ще в березні, але досі до документа не бралися. 12.30. Пенсійна реформа.
Найближчим часом накопичувальної пенсійної системи не запровадять. Про це розповіла міністерка соціальної політики Юлія Соколовська в інтерв'ю одному з українських видань. Каже, ще нема потрібної інфраструктури. Натомість є чимало напрацювань. Пенсійну реформу розпочали 2017-го із закону про підвищення виплат. Саме на цьому ґрунтувався перший етап. Так планували забезпечити фінансову стабільність і справедливість. Передбачили і щорічну індексацію, тобто перерахунок пенсії. А ось накопичувальна система – це другий етап. Її хотіли запровадити від 2020 року, одначе нині запуск відклали. 12.40 – закон про Держбюро розслідувань. Відмовилися розпочати провадження. Конституційний суд України відхилив подання 45 депутатів щодо закону про Державне бюро розслідувань. Зазначу, заявники намагалися оскаржити положення, які зобов'язують директора ДБР звітувати перед президентом, Кабміном і Верховною Радою. 13.20. Справа Гандзюк. Служба безпеки України розшукує Олексія Левина, підозрюваного в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Заходи проводять спільно з Інтерполом, заявив керівник головного слідчого управління СБУ Богдан Тиводар. Нагадаю, в середині серпня адвокат іншого фігуранта справи Гандзюк Владислава Мангера заявив, що Левина затримали в одній із країн ЄС, проте згодом звільнили. Офіційно цієї інформації не підтвердили. 13.35. Боротьба з наркотиками. Залякував свідків оборудок наркоторгівців. На адмінмежі з анексованим Кримом затримали члена силового блоку транснаціонального наркосиндикату. Як повідомляє прес-центр СБУ, злочинця схопили на пункті перепуску в Каланчакові. На півострові він сподівався ховатися від правоохоронців. За даними слідства, чоловік причетний до підпалів квартир і обстрілів будинків із гранатомета. 13.45. Звільнення секретаря Ради національної безпеки і оборони. У команді Зеленського ще одна ймовірна відставка. В офісі президента повідомили, Олександр Данилюк справді написав заяву на ім'я очільника. Прохання оформив ще до початку робочого візиту Володимира Зеленського до США, а гарант своєю чергою пообіцяв розглянути його опісля повернення до Києва. Пізніше про намір полишити крісло секретаря РНБО повідомив і сам Данилюк. Нагадаю, президент Володимир Зеленський призначив Олександра Данилюка секретарем Ради національної безпеки і оборони ще 28 травня. 14.15. Підозра екснародному депутатові. Вивів офшори понад 2,5 мільярди гривень. Колишньому парламентареві Костянтинові Живагові заочно оголосили підозру в розтринкуванні грошей банку «Фінанси та кредит». Про це повідомила заступниця директора ДБР Ольга Варченко. За даними слідства, суми вивели через фіктивну угоду поруки. Нагадаю, в понеділок Живага викликали до допиту до Держбюра розслідувань. Однак екс-нардеп проігнорував запрошення. Пізніше його прес-служба повідомила, що Костянтин Живаго не зміг прибути до правоохоронців у зв'язку з проходженням лікувальних заходів за кордоном. 15.25. Бунт у Мінздоров'я. Не я цю війну розпочала, але я і завершу. Так відреагувала міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька на заяву 40 посадовців і відомства про зривання медичної реформи новим керівництвом. Підлеглі Скалецької звернулися до прем'єра Гончарука з листом. Закидали команді своєї керівниці політичний тиск. Кажуть, їм не дають працювати, адже доводиться чекати на схвалення згори будь-якого рішення. Колектив також проти певних кадрових рішень. Буча чинилася, коли міністерка була у США. Скалецька настрахала у Фейсбукові опісля приїзду проведе нараду з роздраженими.
Робота міністерства йде у звичайному режимі. Внутрішня сварка між одним із моїх заступників та частиною колективу відомства не впливає на те, щоби швидка доїхала до пацієнта вчасно. Були ліки, готували закони. Ми всі працюємо. 15.30 – ексгумація польських поховань. Україна дозволила ексгумацію польських поховань. Роботи відновлять за спільної участі українських і польських фахівців, заявив заступник міністра закордонних справ Василь Боднар. Нагадаю, заборону впровадили 2017-го у відповідь на руйнування українських пам'ятників у Польщі. Минулого тижня польський посол Бартош Цихоцький передав звернення міністрові культури Володимирові Бородянському з проханням скасувати мораторій. 16.05 – допит Порошенка. Без піару та публікації повісток. Детективи Національного антикорупційного бюро допитали Петра Порошенка. Про це в етері радіо HB заявив голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Він зазначив, узяли свідчення ще на початку тижня. Понеділок. У якій справі розповісти відмовився. Зазначу, сьогодні п'ятий президент знову не з'явився на допит у ДБР. Як заявила речниця бюра Анжеліка Іванова, адвокат Петра Порошенка повідомив про його перебування за кордоном. За її словами, свідчити мав щодо подолання українськими кораблями Керченської протоки. Наступного разу Петра Порошенка чекатиме 3 жовтня. 16.40 – держава в смартфоні. Послуги онлайн. Влада хоче створити найавтоматизованішу державу у світі. Саме таке завдання поставили собі в Міністерстві цифрової трансформації. Про це розповів керівник відомства Михайло Федоров. Каже, мета – мінімізувати кількість службовців у царині державних послуг. Адже, за його словами, саме вони в людей асоціюються з негараздами. Також планують відкрити ринок електронних послуг. Говорив міністр і про запуск проєкту Mobile ID та електронного підпису в мобільному додаткові Smart ID. Але спочатку хочуть під'єднати до інтернету всі населені пункти в країні. Також розроблять кабінет громадянина, в якому буде вся інформація про людину. В ближайші кілька місяців у вас буде можливість посмотреть наконец-то в своем смартфоне, что о вас знает государство. Вы сможете увидеть ваши цифровые права, там, ваши, там, цифровой паспорт. И также вы сможете увидеть, там, какая у вас недвижимость и так далее. И самое интересное, когда государство будет обращаться за вашими данными, вы будете получать уведомления, и вы будете знать, кто использует ваши данные. 17.25. Премия Сахарова. Звільненому бранцеві Кремля Олегові Сенцову вручать премію Сахарова. Церемонія відбудеться 22 жовтня у Страсбурзі. Про це у Твіттері повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозв'як. Зазначив, в понеділок колишній політв'язень дістав запрошення від Європарламенту прибути по свою нагороду. Через 10 хвилин зустрічайте програму «Повечір'я». У гості до Володимира Куріного завітає президент організації «Асоціація платників податків України» Григол Катамадзе. Я ж з вами прощаюся. Цінуйте свій час та себе. На все добре!